Малий і Карлсон, що живе на даху. Уривок. Астрид Ліндгрен. Для малого то була важка мить. Мамі не сподобалось, що її тюфтельками прикрашають вежу з кубиків. І вона, звичайно, не мала сумніву, що то все зробив малий. «Карлсон, що живе на даху!» – почав був малий, але тато суворо перебив його. «Годі, малий, ми більше не хочемо слухати твої вигадки про Карлсона!» Боссе й Бетан глузливо засміялися. «Ну і Карлсон», – мовив Боссе. «Йому конче забаглося щезнути саме тоді, як ми прийшли знайомитися з ним». Малий сумно з'їв тюфтельку і заходився збирати розкидані кубики. Тепер про Карлсона не варто було більше й мови заводити. Але без нього в домі здавалось так порожньо, так сумно. «А тепер ходімо пити каву і забудемо про Карлсона», – сказав тато і ласкаво поплескав малого по щоці. Каву завжди пили перед каміном, у вітальні. Так було й цього вечора, хоч на дворі стояла тепла, ясна погода, а липи на вулиці вже вбиралися в зелені листочки. Малий не любив кави, зате любив сидіти з мамою, татом, з Бетан і Боссе перед каміном, у якому палав вогонь. «Слухай, малий, хочеш заробити 25 ере?» – запитала сестра. Хлопець не зразу збагнув, що вона сказала. «Звичайно, чому б не заробити 25 ере? Але все залежить від того, що за це хоче від нього Бетан». 25 ере – надто мало», – твердо відповів він. «Тепер усе таке дороге. Як ти гадаєш, скільки, наприклад, коштує 50-ерова скляночка морозива?» «Думаю, що 50 ере», – хитро відповіла Бетан. «Отож бо, тепер ти бачиш, що 25 ере замало». «Але ж ти навіть не знаєш, що я від тебе хочу», – сказала Бетан. «Тобі нічого не доведеться робити. Тобі треба тільки чогось не робити». «Що ж мені треба не робити?» «Не показуватись цілий вечір у вітальні». «Має прийти Пеле, розумієш?» – пояснив Боссе. «Нова симпатія Бетан». Малий кивнув головою. «Нічого собі вони вигадали. Мама з татом підуть у кіно, Боссе помчить на футбольний матч, а Бетан сидітиме у вітальні і воркуватиме з Пеле. Тільки ти, малий, зачинись у своїй кімнаті і за якісь там жалюгідні 25 ере. Ох, і важко ж мати таку родину!» «А які в нього вуха?» – спитав малий. «Такі самі клопаті, як у того, що був раніше?» «Це сказано навмисне, щоб подратувати Бетан». «Чуєте, мамо?» – мовила Бетан. «Тепер ви самі розумієте, чому я хочу, аби малий не показувався. Він своїми глузами проганяє кожного, хто приходить до мене». За якийсь час малий справді сидів уже в своїй кімнаті і без ніякої платні. І враз він почув найприємніший у світі звук – гудіння моторчика. А ще за мить у вікні з'явився Карлсон. «Гей-гоп, малий!» – невинно звався він. «Гей-гоп, Карлсоне!» – відповів малий. «Звідки ти взявся?» «Гей-гоп, малий, тепер я знову веселий», – мовив Карлсон. «Клич сюди своїх маму й тата, будемо знайомитися». «Вони пішли в кіно», – сказав малий. «Пішли в кіно? Тоді, як мали нагоду зустрітися зі мною?» –
– здивувався Карлсон. «Пішли. Вдома лише Бетан і її нова симпатія. Вони у вітальні, але мені туди не можна заходити». «Що я чую?» – вигукнув Карлсон. «Тобі не можна ходити, куди ти хочеш?» «Ну, таке годі стерпіти. Ходімо». «Але я ж заприсягнувся», – почав був малий. «А я заприсягнувся», – перебив його Карлсон, «що коли побачу якусь несправедливість, то миттю кинуся на неї, мов яструб». Він підійшов до малого і поплескав його по плечу. «А в чому, власне, ти заприсягнувся?» «Заприсягнувся, що мене не побачать у вітальні цілий вечір». «Ну, то тебе й не побачать», – сказав Карлсон. «Але тобі, мабуть, хочеться подивитись на нову симпатію Бетан?» «Щиро казати, дуже хочеться», – гаряче признався малий. «Раніше вона мала товариша, у якого були страшенно клопаті вуха. Я б дуже хотів поглянути, які вуха в цього». «Знаєш, я теж залюбки поглянув би», – сказав Карлсон. «Стривай, я щось вигадаю». «Найкращий у світі вигадник – це Карлсон, що живе на даху». «О, знайшов!» – мовив він і кивнув головою на ковдру. «Це саме те, що нам треба. Я ж був певен, що вигадаю щось». Малий спитав: «Що ж ти вигадав?» «Ти заприсягнувся, що тебе цілий вечір не побачать у вітальні. Так? Але якщо ти йтимеш під ковдрою, то тебе не буде видно». «Це так, але...» – почав малий. «Ніяких але!» – рішуче перебив його Карлсон. «Якщо ти йтимеш під ковдрою, то побачать ковдру, а не тебе. І якщо я йтиму під ковдрою, мене теж не буде видно. Сердешна Бета не побачить мене, який жаль! Але так їй і треба, хай не буде дурна». Він стягнув з ліжка ковдру і накинув її собі на голову. «Ану до мене, швидко!» – покликав він малого. «Лізь у мій намет!» Переклад Ольги Синюк.